Зараз з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. З ним будемо спілкуватися про різні міжнародні та українські соціально-політичні процеси. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Тут Washington Post пише, що адміністрація Байдена у приватному спілкуванні з представниками української влади закликає Зеленського так переглянути позицію, що з Москвою не можна розмовляти, поки Росію очолює Путін. От схилити Україну до переговорів. Це ж не перший випадок, але от зараз це так не публічно. Що ми маємо про це розуміти і чи вигідно Україні переглянути цю позицію? Ну, ми маємо розуміти, що дійсно є різні розмови, різні дискусії, в тому числі в середовищі еліт тих західних країн, які є нашими союзниками і союзниками, які нас підтримують. Але я б на цю, знаєте, публікацію не звертав занадто великої уваги. Чому? Тому що, ну, по-перше, вона посилається на анонімні джерела, це дуже важливий момент. І, по-друге, вона певною мірою суперечить сама собі. З одного боку, там мова йде про те, що мова йде не стільки про те, щоб посадити Україну за стіл перемовин, а скільки, щоб Україна заявила про можливість таких перемовин, бо начебто відсутні цієї можливості посилює різноманітні деструктивні процеси в країнах Африки, Латинської Америки, і багато країн через це дуже сильно переживають. Ну, тому, чому тут немає логіки? Тому що якщо ці країни дуже сильно переживають, бо в них зростають ціни на продовольство, на якісь там інші продукти і ресурси, то вони можуть, в принципі, натиснути на Росію, щоб вона припинила війну, да, і все це припинилося по факту. Але, безумовно, ми повинні взяти це до уваги, що є така відповідна позиція. Вона, скоріш за все, буде посилюватися і все більше подібних заяв анонімного готунку. Ми будемо чути після проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів, оскільки там також є різні позиції, є група республіканців, так званих трампістів, які вважають, що необхідно і переглянути військову допомогу Україні, фінансову допомогу Україні. Тому час від часу такі заяви вони будуть з'являтися. Реагувати на них треба дуже спокійно і говорити про те, що Україна та насправді не відкидала можливості перемовин з Російською Федерацією. Це закріплено у відповідних указах президента і в рішеннях Ради національної безпеки і оборони. Мова йде лише про те, що ці перемовини можливі за виконання певних умов, які знов-таки Україна чітко озвучила, і ці умови є прийнятими нашими партнерами. Тому якщо когось не влаштовує саме така позиція, ну вони можуть запропонувати якийсь інший варіант, але цей варіант не повинен робити Україну центральною в цьому процесі, не Україна тут повинна виступати ініціатором. Якщо є бажання про перемовини з боку Російської Федерації, то вона може виконати всі умови, тоді ми ці перемови розпочнемо. Не більше і не менше. Ну так, тому що ми ж маємо процитувати тут ще й Голду Меєр. Вони хочуть нас вбити, ми хочемо жити. Тут небагато простору для компромісу. От так вона говорила колись. Ще одна частина, от про, значить, виступати проти цієї жорстокості. Це вже німецьке видання Welt повідомляє, що лідер фракції соціал-демократичної партії звинувачує українську владу, що його нібито внесли до списку терористів, а він скаржиться тепер на дискримінацію, бо виступає за дипломатію. Оцей німецький такий пацифічний шлейф, який начебто вже був на урядовому рівні, на рівні федерального уряду переглянутий, і тим не менше раз по раз виникає. Що нам про це треба розуміти? Ну, по-перше, тут треба зазначити, що Україна офіційно не вносила нікого ні в які списки терористів, про що казав цей шановний пан. Тобто він вже зманіпулював і перекрутив ту інформацію, яка на сьогоднішній день є в публічному доступі. Якщо він бере до уваги якісь там сайти громадських організацій чи об'єднань, на кшталт миротворців, які кудись вносять прізвища якихось там політиків, то це виключно громадська ініціатива. І подібні речі є в переважній більшості демократичних країн. І в тому числі в Німеччині. Це перше. Друге, от знов таки, маніпуляція тут полягає в тому, і про це треба говорити, і це треба роз'яснювати, що пан говорив не стільки про мир, представник цієї соціал-демократичної партії, скільки говорив фактично про перемовини з врахуванням позицій, бажань і вимог певною мірою Російської Федерації. Да, а не шляхом постачання озброєнь до України. Оце ж фраза.
і оця, скажімо, ідея, вона сама по собі є абсурдною. Тобто ми маємо країну-агресора, яка розпочала широкомасштабну війну без жодних якихось там причин, ну, мінімальних, да, які б могли навіть гіпотетично там розглядатися в якості, ну, знаєте, виправдання там на початок цієї війни. І до цього визнають всі, в тому числі представники цієї соціал-демократичної партії. Але при цьому вони чомусь собі дозволяють говорити про те, що, ну, ми ж все одно якось позицію Росії повинні врахувати, і давайте шукати якийсь компроміс, десь посередині вирішувати цю проблему. Неможливо її вирішити посередині, тому що тут не дві рівнозначні країни. Є країна-агресор, є країна, яка просто захищає свою територію. Тому подібні заяви, які, да, поширені в певних політичних колах, не лише Німеччини і інших якихось там європейських країн, вони час від часу будуть з'являтися. Ну, реакція на них повинна бути жорстка відповідь з боку нашого Міністерства закордонних справ, вона вже була. При цьому не можна закінчувати постійне роз'яснення нашої позиції і говорити про те, що вона, ну, жодним чином не пов'язана з якоюсь там агресією, радикалізмом і так далі. Ми просто хочемо повернути своє, і це нормальна абсолютно практика. Хоча, знаєте, тут можна певну паралель провести, коли з'являються статті і в американській пресі, і йдуть такі заяви від європейських політиків. Тобто ми повинні розуміти, що все ж таки оця група представників політичних там еліт, які виступають за якнайшвидше перемовини, вона існує. І ми повинні це враховувати в своєму позиціонуванні. І окремо з цією групою працювати шляхом і методом кнута і пряника в тому числі. З одного боку якісь роз'яснення, з іншого боку може бути більш жорстка реакція на подібні, скажімо, заяви, там заборона, там, наприклад, відвідувати нашу країну, щось подібне. Це нормально, абсолютно, для суверенної країни, яка, ну, захищає свої національні інтереси, в тому числі і в контексті такої дипломатії. В тому числі і в контексті такої дипломатії, тому що, ну, мені це нагадує спроби там поставити в рівні умови маньяка-вбивцю і, ну, родичів тих, жертву, кого він вбив, та, тому що ті вже загинули, і от прагнення справедливості, напевно, оцей, ну, такий приклад міг би спрацювати на таких людей. Ну, безумовно. Тобто позиція України – це позиція, яка ґрунтується на засадах справедливості. Це важливий дуже момент. Дуже важливий момент. І ми повинні цю позицію донести до всіх інших країн і до представників цих країн, тому що там різні є підходи. Щоб вони це зрозуміли, не можна однаковою міркою міряти Україну і міряти, наприклад, Російську Федерацію. От коли вони це зрозуміють, тоді ми можемо почати дискусію про формат майбутніх перемовин, про формат майбутніх міжнародних відносин, формування нової системи цих, наприклад, міжнародних відносин і так далі. Але для початку, для того, щоб цей діалог розпочати, треба, щоб ті політики, які про це говорять, вони визнали, ну, мінімальні умови, з якими виступає Україна. Ці умови є природніми, вони є абсолютно зрозумілими. Ну, я думаю, що адекватні люди абсолютно не сумніваються в справедливості цих умов. Ну так, спочатку ми звільняємо всю українську територію, далі можна про щось говорити, що буде після цього звільнення, ну і після настання справедливості з точки зору, напевно, компенсації. У Франції там інтелектуали і деякі політики, значить, підійшли до ситуації в Європі зараз, ну так, дуже, як на мене, практично. Вони закликали Макрона діяти як найкращого союзника України, тому що за наслідками цієї російсько-української війни центр гравітації, як вони це пишуть, та у Європі найімовірніше зміститься на схід, і вплив Франції на події загальноєвропейські може ослабнути. От, власне, це ж така дуже практична, геостратегічна, напевно, навіть заява. Наскільки французький президент може справді виступити в ролі такого посилювача Франції через там гру ролі найкращого союзника України? Ну, він намагається це робити. Давайте згадаємо його там всі спроби перемовин з Путіним, його телефонні дзвінки і так далі. Може, він обрав, ну, не найбільш ефективний, скажімо, там метод, і в принципі він визнав, що він не спрацював за великим рахунком, бо всі ті обіцянки, які йому давав Путін в телефонних розмовах, і які Макрон потім публікував, да, тобто це важливий дуже момент, щоб його не звинуватили там в якихось підкилимових там домовленостях. Вони Путіним потім порушувалися. Але така позиція якраз французьких інтелектуалів, вона дуже зрозуміла.
Чому? Тому що після того, як Меркель відійшла від влади в Німеччині, Німеччина певною мірою почала втрачати свій вплив в Європейському Союзі як країна-лідер, яка значною мірою визначала, куди буде весь Союз рухатися. І Франція, яка завжди претендувала на таку ж роль і намагалася таку роль посісти, вона отримала додаткову можливість це зробити певною мірою. Це важливо для французів з точки зору їхньої історичної пам'яті, з точки зору їх позиціонування як європейців. Їх дещо дратувало, ну, в непоганому розумінні, а в такому, знаєте, розумінні змагальному, спортивному певною мірою, дратувала оця роль Німеччини, яка перебирала на себе функції цього лідера, визначала там, що і як робити, і виступала локомотива всіх змін, які відбувалися на європейському континенті. Вони вважають, що Франція має не менше, скажімо, причин таке місце посідати. І зараз в них такий шанс з'явився. І тому вони передають привіт Макрону певною мірою, що цей шанс не треба втратити. І дуже добре, що в них трансформувалася певною мірою, змінилася позиція, і вони зрозуміли, швидше, до речі, ніж німці, що саме підтримка України – це є шанс, да, вийти на лідируючу ці позиції і показати, що цінності і принципи, які знаходяться в основі як французького суспільства, так і європейського суспільства в цілому, це не порожні слова. Тому добре, що така є ідея, це посилить, знаєте, таку внутрішню конкуренцію в гарному розумінні цього слова. І тепер та ж Німеччина, можливо, буде вже спостерігати за діями Франції стосовно підтримки України, робити певні висновки. Щодо постачання зброї, наприклад. Так, але тому що інша країна, яка вже є лідером у підтримці України, я зараз маю на увазі Польщу, вона ж свій вплив у Євросоюзі, ну, вона вже його посилила, і зараз, напевно, французам трошки шкода, тому що, якщо згадати прекрасну Варшаву, яку я дуже люблю і дуже непогано знаю, там же ж є такий шикарний парк, який називається Кролівські Лазянки. І це ж було побудовано для Генріха IV Валуа, який певний час був королем польським. Тобто у них ця історія ще з давніх часів триває. І от зараз, ну, по суті, якщо Франція буде ні риба, ні м'ясо, Німеччина трошки послабилася, то справді центр гравітації Євросоюзу може так сповзти в напрямку Польщі, можливо, Чехії. Ну, в напрямку Польщі 100%. Польща неодноразово заявляла про свої амбіції, як мінімум, регіонального такого лідера в масштабах навіть Європейського Союзу. І та позиція, яку вона на сьогоднішній день займає по відношенню до України, дозволяє бути лідером, як мінімум, серед 4-5 інших країн. Ну, ми беремо країни Балтії, Чехію, Румунію певною мірою. Вони Словаччину, да, вони координують, в принципі, свої якісь зусилля і своє бачення того, що повинно бути, як по відношенню до України, так і по відношенню майбутнього Європейського Союзу разом з Польщею. Польща тут виступає таким, знаєте, певним консервативним правим дороговказом для інших, в тому числі, країн Європи, що, звичайно, не може не дратувати старих членів, тобто ті країни, які були від початку. Да? Вони дивляться на цих молодих, які такі достатньо нахабні в такому гарному розумінні цього слова, але, врешті-решт, це ж виключно їх проблеми. Якщо ви не розумієте контексту, якщо ви займаєте неправильну позицію на ті виклики, а війна в Україні – це найбільший виклик, який стоїть перед Європейським Союзом, війна, яку веде Російська Федерація, вони повинні це розуміти, ну тоді ви будете втрачати свої позиції. Дуже добре, що ця дискусія зараз на рівні інтелектуалів, вона посилилася не лише у Франції, а в тому числі в Німеччині, певною мірою в Італії, ну в країнах там в Польщі, Чехії, вона давно ведеться на дуже високому рівні. Чому? Тому що в таких країнах, на думку от таких публічних інтелектуальних осіб, звертають увагу, влада звертає увагу. Вона певною мірою від цієї думки залежна. І ця думка, вона тепер повинна, ну, скоріш за все, спровокувати більш активну позицію по відношенню до підтримки України і розуміння того, що тільки перемога України може, ну, мати якісь там потім позитивні наслідки для кожної конкретної взятої країни. В тому числі для цих країн. Ну, для Франції, Польща, Польща є таким лідером для центральноєвропейських країн. Якщо згадати, то Польща належить також до Вишеградської четвірки. І от в одній з країн цієї Вишеградської четвірки, яка вибивається, да, з решти тексту, це Угорщина. Там сьогодні річниця, ну, придушення, по суті, значить, демократичного повстання. Тому що радянські війська у 65-му році зайшли до Угорщини, і, відповідно, там вся демократія була згорнута. Віктор Орбан, прем'єр цієї країни, сьогодні зранку написав твіт про те, що от наше прагнення до свободи ми пам'ятаємо і все таке, але він не наважився в цьому твіті сказати: а хто ж до них вторгнув?
вся. От, власне, така позиція, чи вона зайде самим угорцям, і що таке нам робити з Угорщиною, щоб вони не забували, що це Радянський Союз тоді розбомбив їхню демократичну потугу? Ну, мені складно сказати, чи зайде така позиція угорцям, тому що вони, ну, достатньо дивну позицію взагалі займають по відношенню до Російської Федерації, ну, як мінімум останні там 15 років. Да, їх об'єднує одна дуже важлива річ, це ресентимент за минулим. Оце, знаєте, така образа на те, що відбулося в минулому. Угорці також мають там багато дуже претензій, але ще за результатами Першої світової, скажімо, війни, і в них цей комплекс значною мірою живе. А чому вони свідомо дистанціюються зараз від того, що відбулося після вторгнення радянських військ і придушення цього повстання? До речі, дуже кривавого придушення, тому що мова йшла там про тисячі вбитих, поранених, потім страчених і так далі. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день вони не може це дуже сильно критикувати, оскільки це підірве взагалі ту ідеологічну систему, яка вибудована в цій країні. Да? І в цій системі Російська Федерація виглядає більш природним партнером, ніж інші країни Європейського Союзу в силу своєї системи так званих традиційних цінностей. Оце ключовий момент. Оскільки Орбан експлуатує ті ж наративи, що і в Росії експлуатує Путін, ну тільки на угорському ґрунті, з деяким врахуванням все ж таки там позиції політики Європейського Союзу, то дуже складно виступати категорично проти там цієї країни, бо тобі ж відразу згадають, да, що вони колись, робили, і що ти сповідуєш такі ж самі цінності, трішки в трошки інші, скажімо, там обгорці. І це велика дуже проблема не лише для, ну, для України з точки зору позиції Угорщини, але це проблема для Європейського Союзу. Я думаю, що вона, я неодноразово про це говорив, вона в найближчий час буде вирішена в дуже простий технічний спосіб. Спочатку відбудеться реформа Європейського Союзу, за який, до речі, вже виступає Франція, Німеччина і Італія. Це дуже важливий момент, яка зніме оце право вето по окремим питанням, і скоріш за все ці питання будуть стосуватися в першу чергу зовнішньої політики загальної зовнішньої позиції, яку проводить Європейський Союз. І тоді Угорщина втратить свою цю золоту акцію і не зможе, в принципі, маніпулювати тими речами, які вона має. Більш того, я переконаний, що щось подібне буде прийнято в майбутньому, можливо, вже після зміни генерального секретаря НАТО і безпосередньо в Альянсі. Тому що там позиція Угорщини також є деструктивною, і вона не дає можливість посилювати в тому числі співробітництво НАТО з Україною. Да? Бо вона їх блокує через якісь внутрішні моменти, пов'язані там з угорською меншиною і так далі. Коли в них заберуть всі ці механізми маніпуляції, ну, мені здається, в них почне суттєво змінюватися і внутрішня політика, і ставлення до тих традиційних цінностей, які вони наче сповідують. Ну так, тому що дві сусідні країни, та ще й в одній Вишеградській четвірці, а я ще там в підлітковому віці чув від друзів моїх батьків, які казали, що ми гостинна нація, але ми не пробачимо, ми не любимо, коли гості приїжджають на танках, тому що розстріляна Празька весна, це ж ми теж з історії пам'ятаємо. Давайте тоді до України, у нас кілька хвилин лишається. Сьогодні в новинах було повідомлення від мера Києва Кличка, що, по суті, Києву може загрожувати навіть тотальна евакуація, тому що, ну, там непередбачувана ситуація з енергетикою, можемо залишитися без світла, без води і без електрики, без світла, без тепла. І от, власне, евакуювати 3 мільйони людей – ну, це має бути така логістика. От що ми маємо розуміти? Це така лякалка, це попередження від мера, це ще один заклик підготуватися самим, щоб не довелося там всі 3 мільйони евакуйовувати з Києва. Мені здається, в першу чергу, це просто констатація факту. І чи можливий такий сценарій? Да, можливий. Ми повинні це розуміти. Він можливий в будь-якому місті. Київ не є виключенням. Ну, просто через статус столиці, звичайно, вся увага до нас тут прикута. І наше місто має сакральне значення для Російської Федерації в тому числі. Ми ж пам'ятаємо ці Київ за 3 дні і так далі. Але я от після цієї заяви хотів би почути тепер більш детальний план, а що буде, якщо, не дай Боже, цей сценарій буде реалізовуватися.
певні вже там ну постулати цього плану вони були озвучені, скільки чого заготовлено, скільки чого підготовлено, але треба тоді про це ну говорити більш, мабуть, відкрито, попереджати людей, говорити, яким чином ця логістика буде вибудована, куди ці люди будуть там евакуюватися і так далі. Тобто тут треба діяти за дуже простим принципом, що ми віримо в найкраще, але готуємося до найгіршого. Те, що громадяни самі повинні до чогось такого підготуватися, це вже в нас за замовчуванням. Будь-яка заява влади, місцевої чи центральної, вона передбачає, що якусь частину на себе апріорі беруть громадяни. І вони готують для себе якісь сценарії там виходу з тієї чи іншої ситуації. Тому я думаю, що тут кияни особливо не здивувалися, не злякалися, але треба більш детально У мене якраз було от на останню хвилину якраз наступне питання. Раніше, коли щось подібне заявляла влада, то у нас моментально утворювалися черги під банкоматами, вимітали сіль-сірники з магазинів і продукти харчування. Сьогодні я навряд чи таке побачу. Ми настільки товстошкірі стали і настільки підготувалися, що вже навіть отакі лякалки не працюють на паніку. Ні, я також не побачив жодних якихось черг, от спеціально подивився зранку там до банкомату, який видно, да? Нічого такого немає. Тут питання не в товстошкірості, а в тому, що ну дійсно певна звичка вже з'явилася, люди знають, як що робити в критичних ситуаціях, вони до них готові морально в першу чергу, да? Вони знають, як треба діяти, переважна більшість, і тому до якоїсь там паніки це, ну, це абсолютно не призведе. Повинна бути нормальна розмова, нормальний діалог між громадянами і владою по цим ключовим питанням, і якщо у громадян будуть з'являтися зараз якісь питання, а вони будуть, да, влада повинна вміти на них правильно відповісти і пояснити, що і як буде відбуватися. Ну так, тому що ми вже потроху звикаємо жити в режимі тотальної непередбачуваності. Ясно тільки, що нічого не ясно, взяти хоча б ті ж відключення електроенергії, коли тобі повідомляють, що ось там о 6-й електрику вимкнуть, а в реальності вимикають о 7:35, та і це завжди якось непередбачувано, і якось до цього ми потроху теж звикаємо. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Знаєте, сьогодні зранку побачив жарт. Головне, щоб ми в 23-му році не думали, що 22-й був ще нічого. Підписуйся на канал Радіо НВ. Вот тут.